Ми ППО сухопутних військ. Дивлюся, йоп, дві сушки летить. Київ захищали, збив ракету якраз. Саме цікаве дивитися, як падає авіація, і знати, що це ти її збив. Впаде 200-300 метрів від нас снаряд, це ще далеко. З стрілецької зброї збивали К-52, збивали Су-25. По можливості ракети, ланцети, різні ударні безпілотники. Їх справи набагато гірше, ніж ми всі думали. І Що вони нам можуть показати? Не унітаза не бачили. Дикуни. у нас в зенітному дивізіоні є підрозділи зенітно-ракетна батарея, озброєна силою 10-ю. Є дві зенітно-ракетні батареї, які озброєні іглою, сінгером і пірюном. Переважно сила 10 у нас перекриває артилерію і тили, а ПЗРКшні підрозділи стоять на передній лінії разом з піхотою. Не завжди виходить виставити геть на самий передній край, але до 500 метрів від переднього краю наші зенітники знаходяться, тому що ми не можемо знищити авіацію, якщо будемо знаходитися далі. Також у нас є зенітно-ракетна артилерійська батарея, яка озброєна ЗУ-23-2. Вона також знаходиться, прикриває тилові підрозділи і артилерію, але за необхідності виїжджає, допомагає піхоті, працює також і по наземним цілям, якщо піхоті потрібна підтримка. Саме комплекс, який мені більш подобається, це Пірун, якщо з ПЗРК брати. І стріла 10 теж доволі хороший комплекс, який використовується зараз і показав себе дуже ефективно по безпілотним літальним апаратам, типу Орлан, Зала і решта безпілотників. Я командир бойової машини С-10, стріла 10, ПЗРК, на базі МТЛБ. Ми збиваємо самольоти, вертольоти, безпілотники, по можливості ракети, ланцети, різні ударні безпілотники. Я як командир повинен знаходитись по-правильному всередині машини і там через шльомофон передавати команди. Але протягом моєї служби в гарячих точках були всюди, то я так розібрався, що краще просто, я посовітувався з командирами своїми, краще просто вилізти з машини, вийти впереді машини, стати і спостерігати візуально через бінокль. Тому що там ти в закритому приміщенні, ти нічого не бачиш, нічого не чуєш. Як ми тільки не пробували знищувати ворожі цілі, ми виїжджали, наперед нам передавали інформацію, що летить вороже БПЛА. Ми виїжджали, машину глушили на акумуляторах, він шукав на акумуляторах, це і я чув, і він мене чув. Вікно відкривалося, через вікно він мене чув, бо коли закрите вікно, він мене не чує, моїх команд, які я йому подаю. Допустимо, азімут 90, там ворожий Орлан чи ще щось. Але коли вікно відкрите, ракета не зійде, тому що на кожному люці є запобіжник, що він повинен бути защолкнутий, щоб ракета зійшла. Ми знищуємо ворожі цілі, по можливості робимо зразу перекат, тому що визначають, звідки був пуск ракети і накривають. А так, загалом все. Стараємось все робити чим швидше, тому що бувають різні випадки. Буває таке, що їдеш по дорозі, кладуть. Але якщо ти не зб'єш безпілотник, він буде за тобою літати постійно і він буде тебе коригувати, куди ти заїхав. Так що, якщо ти не збив і робиш перекат, це не дуже добре. Так що стараємось зразу збивати з першого пострілу. Воно виходить з першого, чекаємо, як розвіється дим оцей з ракети, і робимо другий пуск. За другим пуском не збили, робимо третій пуск. І так поки не зб'ємо. Загалом ракети 37 і 33, вони відрізняються зарядом. Там більше заряду, вона летить на більшу дальність, і головка самонаведення там більш крутіша, більш сучасніша. А колір – це просто колір. Там просто пишуть номер ракети, і 33-я, оця, що я кажу, що далі летить, вона більш сучасніша, і є 37-ма.
А ми, нам нема, в принципі, різниці, ми що тими приземляємо. Ми були під Херсоном, привіз комбат наш нову партійку ракет. Каже, це трофейні. Я не розпитував так сильно, де він їх взяв. Каже, сєперські ракети. Він об'яснив, що там більше заряду, там більша дальність, більша висота і більш розвинута ракета, чим оця старіша наша. Наші ці на складах дуже давно вже стоять. А вони там десь позакупляли, чи в Ірану, чи самі виробляють, цього я не знаю, оці ракети. Десь їх взяли, ми ними збиваємо. Це старий комплекс, його модернізувати пора. Ракети так само, все запаси в назві Совєтського Союзу залишилися. Я рахую, що ПВО треба модернізувати, переходити на більш натовські стандарти, більш ефективне озброєння. Тому що вже все старе, ракет дуже мало так само. То, що нам, як кажуть, Росія, ленд-ліз від Росії позалишали, теж ракети до Іглу ми знаходили, досягли 10-ї. Є комплекси Старк-Стріт, це зарубіжний комплекс, теж доволі непогано себе показав. Я на ньому не працював, але відгуки про нього непогані. Хотілося також спробувати, заявку ми подавали, можливо, найближчим часом нам також його подадуть, і ми будемо пробувати з ним працювати. Ми ППО сухопутних військ. Ми прикриваємо безпосередньо підрозділи сухопутних військ, які знаходяться на малій дальності та ближня дія. Мала дальність – це у нас оса йде, в бригадах немає ос, вони придаються. Оси в полках знаходяться, а ми ближня дія. Ми безпосередньо участвуємо в наступах, так само зенітчики ходять в бойових порядках з піхотою, щоб безпосередньо прикрити на полі бою їх. І плюс артилерія, яка виконує завдання, знаходиться поблизу артилерії, щоб можна було виявити безпілотний літальний апарат, або виявити, якщо наважиться авіація противника залетіти, щоб можна було зразу на місці знищити цю авіацію, не дати виконати їм бойове завдання. Задача ПВО сухопутних військ не так знищити, як не дати виконати бойове завдання. Тобто, якщо ми ціль обстріляємо і льотчика підіб'ємо, він улетить, або просто він злякається і улетить на базу назад, ми своє бойове завдання виконали. Але хотілося б, звісно, знищити, ми стремимося, розвиваємося, стремимося, вчимося для того, щоб їх знищити, щоб їх менше було, завдати максимальний урон російській авіації, щоб їх менше було, так само льотчиків менше було, бо не так цінний самоліт або вертольот, як сам льотчик, його навчання, його подальша робота. Скажімо, є ПВО, велике ПВО, воно знаходиться набагато далі, воно прикриває інфраструктуру в більшості випадків, його дальність набагато більша, так само авіацію вони збивають, безпілотні літальні апарати, авіацію збивають, як ми, просто у них висота поразки збільшена і дальність. В нашій смузі відповідальності за цей час, що я на посаді командира дивізіону, ми збили Мі-24, ми збили Орлана, це зовсім недавно було, також збивали Зала, збивали ланцети, збивали безпілотний літальний апарат, такий Куб ударний, шахіди збивали, крилаті ракети можемо збивати. Все, що можемо виявити і швидко зреагувати. Реакція ПВО сухопутних військ, якщо велике ПВО працює, в нього є час запуститися, подумати декілька хвилин, у нас цих декілька хвилин немає. Ми працюємо на секунди. У нас від виявлення до знищення буквально 5-10 секунд. У нас зараз така позиція, що тут в основному літають безпілотники. БПЛА, ланцети можуть літати, ударні безпілотники. А з авіації тут ворожої нічого. Було 2 рази таке, що побачили, але на 2 секунди ми не змогли навіть нічого зробити. В переважному це в нас безпілотники, ланцети і ракети буває. Зала – це безпілотник, в нього є, він як летить, він фотографірує все, потім коригує. Орлан, він веде прямий ефір. Ланцет – це ударний безпілотник, в нього є ціль, напрямок, він йде по тій цілі і знищує. Допустимо, він там переважності працює по артилерії нашій, по градах, по саушках. Самий інтенсивний день був це 3-й, як ми тільки заїхали, мене поставили на позицію.
Летіло 2 ланцета, ми по ним пробували спрацювати, але вони дуже швидко зайшли за посадку, там не було в нашій зоні видимості. Я зразу передав по радіостанції сусідам, що теж нашим ППОшникам, щоб вони працювали по них, що по їхньому курсу пішло. В той же самий день летіла зала, яку ми збили, тому що вона якраз файно так летіла над нами, ми все встигли, чітко виїхали, втулили, зробили перекат, і всі були довольні. Після чого ще під вечір летів був Орлан, але дуже високо, ми його єлі через бінокль видно було. Більш вивчаю те, що саме частіше тут літає. Це Орлан, зала, ланцети, Елерон 5 літає тут, Гранат 4, Пастка ППО, літають такі безпілотники, що летить безпілотник, ну і нічого з собою не являє. І за ним летить збоку розвідувальний або ударний. І цей, що пастка для ППО, ми на нього звертаємо увагу, працюємо по ньому, а потім цей, що ззаді летить, він бачить, звідки працює і б'є по нашій машині. Ось такі є. Вони там різні системи. Допустимо, навіть постійно літає зала, і з залою збоку ланцет летить. Чи Орлан і ланцет. Тут теж вони по одному не літають. Вони так вистежують ППО, ми, допустимо, спрацювали по залі, а нас засік ланцет і може по нас вдарити ланцет. Ти сидиш в машині, звичайно, страшно трохи, тому що летить ударний безпілотник, якщо він тебе засіче, якщо він ще й в прямому ефірі. Для них ППО це ж в першу чергу, якщо вони летять там знищити, допустимо, якусь саушку чи танчика, побачили, що виїхали ППО, вони, якщо в прямому ефірі, можуть перенавести ціль на машину бойову. Та як було на початку 24 числа, оце як почалась повномасштабна війна, тоді було жорстко. Зараз ми вже стабілізувалися, привикли до того всього. І нам в роботі нічого не мішає, ніякі там нові безпілотники, нові снаряди. Не знаю, нам якось, не знаю, може це привиклося, от такого для простого гражданського це буде тяжко. Ну ми попривикали тут і працюємо, незважаючи. Оце там впаде 200-300 метрів від нас снаряд, це ще далеко. Скажімо так, на початку війни, що я замітив, Росія більш ефективно використовувала свої комплекси. Це було виробництво їхнє, особисто їхнє виробництво. Зараз вони закупляють все, що можна, де можна, по будь-яких цінах, будь-якого качества, будь-якої якості. І застосування вже пішло більш хаотичне. У них це вже останні вздохи. Останні вздохи, все, що вони можуть бути, вони перестраюються, є щось їх нове, пробують вони нові безпілотники використовувати, але переважно це закупляють в Китаї, доробляють, цепляють камери. Були випадки, це розказували колеги, які збивали, знаходили просто фотоапарат Canon на Орлану, на баклажці 5-літрова каністра або баклажка, солярка залита і Орлан літає. Це не те качество і не та Росія, яка ми думали до 22-го року, що Росія дуже крепка в військовому плані держава. Вона починає показувати, що в їх справи набагато гірше, ніж ми всі думали. І набагато гірше працюють вони. На мою думку особисто, Китай продає всім. Також є безпілотні літальні апарати, які можна купити на AliExpress, як в Росії, так і в Україні. Вони продаються в вільному доступі, і Росія закупляє у них просто самі макети. Далі вони дооснащують їх, щоб сильно щось серйозно Китай, якщо Китай офіційно не вступив, моя думка, якщо Китай особисто не вступить в війну, нічого хорошого Росії він так і не дасть. З стрілецької зброї збивали К-52, збивали Су-25, Су-34 збивали. Особисто я, на моїй практиці, такого я не бачив і не було. Це дуже важко. Можливо, так само, як з автомата заклинить башню танка. Це треба, щоб всі карти совпали. Це майже неможливо. Це дуже везучим потрібно бути. А по безпілотниках шахідів збивали, це правда. Випадків таких дуже багато. Шахід – це малошвидкісна ціль, яка летить, дуже її крепко чути, здалека чути, летить низько. Одним є ціла методика, як збивати шахіди стрілецької зброї.
З одним автоматом важко, але якщо стане 10 військовослужбовців, всі одночасно будуть стріляти по ньому, дуже велика вірогідність, що все-таки вони попадуть і знищать. Таких випадків дуже багато в Збройних силах. Так само ланцети збивали з стрілецької зброї. Орлани, якщо орлан дуже низько, реб його придавлює, і орлан опускається низько, це можна стрілецькою зброєю знищити. На війні всі засоби ефективні, якщо є можливість, не треба стояти і ховатися. Треба пробувати з всього, що є, пробувати стріляти. Пулемет Калашникова, патрони 7,62. В нас тут є конструкція, от на машину і ми її цепляємо. Навіть в разі якогось перекату чи, допустимо, там якийсь наступ, ще щось, можна навіть з машини відстрілюватись по ворогу. А в переважному ми стрілецьку зброю застосовуємо це в якихось дронах невеличких. Та й вона в нас заради ходить ДРГ, різна вся ташня. Ми сидимо в хаті, теж патрулювання з собою беремо. Є багато коригувальників, ще щось там. Є такі, що навіть місцеві жителі тут є проросійські. І бажано з собою носити зброю, бо можуть біди наробити вони. У нас тобі ППО, наше ППО. Ми рухаємося в бойових порядках з підрозділами, з піхотою, штурмовими підрозділами. І просуваємося так само на позиції ворога, зупиняємося там, дивимося по обстановці, де можна зупинитися, де можна стати і прикривати з повітря. При будь-якому наступі працює авіація, переважно армійська авіація. Вони підлітають дуже близько, якраз наша зона поразки. Дуже велика ймовірність того, що ми їх достанемо і можемо знищити. Були такі випадки, коли працювали, армійська авіація заходила геть з тила. З нашого тила, коли ми просувалися вперед, вони не знали, де лінія розмежування, і вони заходили з тила і працювали так само по нас. Тоді зенітчик, це якраз його час, тоді ми працюємо, ми знищуємо цілі. Загальна вага, то, що приносить простий піхотинець, плюс іще ракета з пусковим механізмом, це ще десь більше 20 кг. Це якщо одна ракета. А буває, коли зенітник в засідку виходить, ми ж працюємо не тільки, якщо в обороні знаходимося, дуже часто зенітчики виходять в сіру зону, займають позиції і очікують підльоту авіації. Це можуть вони брати з собою 2 ракети, плюс треба взяти з собою сухпаї, вода, сухпаї, все, що можна 3 дня прожити в полі самостійно. Для того, зенітчик – це майже той самий піхотинець. Він рухається, крім того, що він рухається зі своєю стрілецькою зброєю, так само гранати, зброя в нього, щоб він міг відбити удари противника, якщо на нього нападають. І плюс він переносить з собою свої засоби зенітні. Це доволі неудобно, але наша робота така. Ми мусимо. Піхота штурмує, зачищає, а ми їх прикриваємо. Було таке, що машини нам розбивали. Це в Луганській області. Тоді машину добре посікло. На міні підривалися було. Не працюємо, якщо по нам десь б'ють близько, ми не вилазимо. Ми сидимо, закінчуються спалахи, ми передаємо, що в нас все добре, після чого працюємо далі. Саме цікаве дивитися, як падає авіація, і знати, що це ти її збив. Що саме паскудне, це я навіть не знаю. Як і в будь-якій професії, є хороші дні, є погані дні. Ми так само, як і піхота, постійно під обстрілом артилерії, під стрілецьким обстрілом. На передньому краї так само працюють по нам і снайпера. Коли піхотинець під час обстрілу ховається в окопі, ми мусимо встати і пустити ракету по авіації. Так само дуже велика ймовірність є того, якщо на тій стороні знаходяться снайпера. Снайпер буде працювати по зенітчику, бо зенітчик з окопа просто не може працювати. Йому треба встати, щоб нормально бачити ціль, щоб можна було пустити ракету. Дуже пріоритетна ціль, тому що авіації не так багато, це, як я вже говорив, дуже дорого, так само навчання льотчика дуже дорого. Тільки виявляють зенітчиків, зразу їх знищують. Авіація, знаючи, що там знаходяться зенітчики, близько не підійде. Вона б'є нурсами
7 кілометрів і більше, старається не підлітати, а чим далі вона пускає Нурси, менша точність, більший розброс і менша їхня ефективність. Тільки виявляємо, зразу знищуємо. Це треба зарані бути готовим, тому що нам вже потрібен час, щоб засоби зенітні перейшли в готовність. Приблизно після того, як зробиш накол на іглі, це треба чекати порядка 5 секунд, щоб можна було пустити ракету. Плюс треба час навестися, підготуватися, захватити ціль. Це ще пару секунд. Тому ми зарані стараємося робити накол, коли знаємо, що авіація вже до нас заходить. І тільки вона появляється, ми зразу пускаємо ракету. Зовсім недавно збили Мі-24, по перехватах чули зразу, як повідомили, звідки був виход ракети, і ціль впала. Зразу після того, буквально хвилин 5-10, по тій посадці, де ми знаходилися, почала бити артилерія. Давно я в армії з 2 червня мобілізований був. До цього я приїхав за границі, і як почалась повномасштабна війна, я приїхав за границі і хотів захищати Україну. Правда, на жаль, щось там 2 місяці мене ніяк не могли воєнкомату приділити куди, а потім 2 червня я пішов служити. Звичайно, було 2 місяці підготовки, і такої хорошої підготовки, за що я дуже дякую нашим інструкторам, які досить пояснювали, роз'яснювали, як працювати з даними інструментами. Перший напрямок, то ми були в Миколаївській області, там, на жаль, нічого не вийшло. Тобто, не знайшов це місце і не знайшов той час, скажімо так. Потім ми в Києві. Київ захищали, збив ракету якраз. Задачі у нас були захистити Київ, особливо ТЕСи, коли йшов масований цей артобстріл. І ми захищали одну із ТЕС. По інформацію нам передали, що йдуть ракети. І, звичайно, ми їх зустрічали там. Спрацював я з Стінгера, досить хороший такий інструмент. І все вийшло, я збив. Емоції, я вам скажу, кулотун такий, знаєте, перший постріл, то такий адреналін аж зашкалював. Але, звичайної радості було багато, бо думаю, що зробив, як то кажуть, спас пару життів. І теж великий плюс. Літаки, що ми приїхали сюди. І тут несемо бойове, як то кажуть, чергування. Ворог використовує буквально все. Все літає, все там. Нема нічого в нього святого. Б'є по жилих будівлях, по жилих будинках. Несе одну розруху. Одним словом, орки. Та нечисті, яка треба нищити і нищити. Дають інформацію, що там буде працювати авіація. І ми її зустрічаємо. То вже залежить, звичайно, що вони в даний час не наближаються досить близько, щоб спрацювати. А коли наближаються, то, значить, падають. Яка запорука? Перш за все це засоби маскування, щоб тебе не побачили. Тому що багато безпілотників літає, кацапських, які постійно хочуть побачити або щось скинути тобі на плечі. І в основному це є маскування. Маскування – це перш за все. І, звичайно, слухати, що свистить, куди свистить і коли свистить. В зоні 4 кілометрів. Це робоча наша зона. Це, звичайно, при кожному обстрілі, якщо влучно ворог відпрацював, будуть жертви. І жертви будуть немалі. Зато наша робота – не підпускати близько авіацію. Чим надальше стріляє, тим вона неприцільніша. Тобто розлітаються і, як то кажуть, вони відпрацювали, бо їм треба відпрацювати. А воно там полетіло, сильно вразило, значить це і добре. Життя збережені. Це зранку було, це було 8:20. Вони переважно так і зранку заходять постійно. Я спостерігав за ними, вони не входили в мою зону дії, далеко були. А от тоді він щось набрався храбрості і підлетів якраз, щоб в ньому відпрацювати. І я по ньому відпрацював. Це був Мі-24.
він якраз заходив на удар піхоти. Це ударний вертоліт, який кидає Нурси, так звані керовані ракети, для того, щоб по піхоті. По піхоті, плюс того, кулеметом вони не працюють, бо це не та відстань. А от Нурсами, вони Нурсами кидають. І їхня задача, їм не вийшло це зробити. Діло в тім, що я чув акустично, мені передали, я вже чув, побачив, що він наближається, підвів його вже ближче до себе, щоб спрацював, і на автоматі зробив свою роботу. А ми використали 2 ракети, тому що це більше влучання, коли на пару працюють. Перша ракета полетіла в теплу ловушку, а друга ракета уразила ціль. Так і працюємо в парі. Мрія була б такого, знаєте, такого самолітика, де там більше його завалити. То моя мрія. Чому вони прийшли до нашої землі, наших дітей вбивати, дружин насилувати і не понести за то на покарання. Ні в себе не можуть порядок навести. А про що може йти, щоб нам щось показати? Що вони нам можуть показати? Не унітаза не бачили. Дикуни. Ми виявляємо візуально, якщо авіація береться оповіщення, приходить з верхнього штабу, що там-то вилетіла авіація, в нашому напрямку розвідка так само передає перехвати і іншими методами. Плюс ми чуємо візуально, бачимо, чуємо акустично, що авіація підлітає. Зарані переводимося в готовність і чекаємо, коли підлетить в нашу зону ураження. І тоді працюємо. Це підрозділи безпосередньо працюють там. РЛС, які розставлені по Україні, вони виявляють взльоти та польоти авіації, передаються на верхній штаб нам передає, і ми здійснюємо оповіщення наших підрозділів. Це зарані проходить, тільки вони взлітають, ми вже знаємо, що вони взлітають. Плюс розвідка проводиться, розвідка передає перехвати так само верхніх штабів Росії, які вони вказують, що авіація в них злітає, орієнтовно летить туди. Зразу нас попереджують, і ми переходимо всі в готовність і готуємося для знищення. Так само, якщо по безпілотних літальних апаратах працює РЕП на виявлення та РЛС, вони виявляють, нам передають, що орієнтовно в тому квадраті літає безпілотний літальний апарат, можна визначити навіть орієнтовно тип його, нам передають, їм переводимо в готовність, наші підрозділи шукають, при візуальному виявленні зразу знищують. Я думаю, було найтяжче під Херсоном тоді. Під Херсоном там авіація дуже жорстко літала, і там за переправою ми були. Ту переправу дуже обстрілювали. Ми якраз деокупували село одне, звільнили. Там дуже жорстко було, коли ми йшли в наступ. Це страшна штука, наступ. Але все приносить свої плоди. Складно було всьому, тому що ти їдеш на бляшанці, можна сказати. Це не танк, тут нема такого всього, броні такої. І ти їдеш в тій машині і розумієш, що може прилетіти птур, там стріляють, туди накрили ту посадку, там накрили ту, по тобі криють, слава Богу, нічого не зачепило. Може птур прилетіти, можна на міну наїхати, там все заміновано. Може якесь ДРГ бути. То багато дуже різних ситуацій може бути. І стріляли там дуже. Я ще в таких ситуаціях, можна сказати, як під Херсоном, ще в Луганській області теж таке було, коли ми виходили з Гірського і Золотого. Тоді теж було жорстко. У нас тоді такий коридорчик був. Хто вийшов, хто не вийшов, земля їм пух. Було складно, тому що дуже стріляли, не можна було як працювати. Дуже мало часу, це що постійно обстріли, тим більше, коли ти йдеш в наступ, там постійно вогонь, і тобі треба працювати в той момент. Коли, правда, ворожа авіація літає, то їхня артилерія притихає. І коли притихала артилерія, ми вже розуміли, що зараз буде нальот. Ми багато там пусків робили, багато по ворожих самольотах, по сушках. Но в нас було таке, що видно було, що там ракета по ньому прилетіла, але він впав на чужу сторону тоді був. Тоді офіційно не зафіксували, казали, що збили наші там не одного. Вони йшли на авіаудар,
нам передавали інформацію, що з такою, то на зиму так буде залітати на авіаудар противника сушка. Коли вже за посадку самоліт уходив назад, вже він відстрілявся і пішов на розворот, я йому вдогонку пускав ракети, і ракета пішла за ним. Видно було, що був розрив, але вже було дуже далеко. Там розрив був, піхота сказала, що підбита сушка полетіла далі, але вона пішла на низ, на заземлення вже. Це був один такий момент, який підтвердили, але нам сказали, щоб запускали дрона на розвідку, а він упав вже туди, на Сєпарську сторону. Там вже знайти, жалко дрона запускати туди, бо його все одно зб'ють там. Так і сказали, що інформація не підтверджена, але для себе я знаю, що я, як сказав мені інструктор, не збив, зато обстріляв. Не підтвердили, ти сам собі знаєш. Тяжко працювати по самольотах-вертольотах, тому що вони дуже швидко, допустимо, самольоти, вони дуже швидко літають, в них стріляють в інфракрасному режимі переважно. Найтяжче по літакам відпрацьовувати. По вертольотам, вертольот, він менш швидкісний. А якщо брати літаки, вони швидкісні, вони відпрацювали і зразу уходять. Дуже важко. Я рахую, що у всіх військовослужбовців знищення будь-якої цілі мало того, що професіоналізм і грає роль, удача завжди присутня. Коли біля тебе падають снаряди і ти виживаєш, це ж якась удача є. Для того, щоб знищити ціль, у нас дуже мало часу. Це йде на секунди. Вони швидко ховаються, вони вилетіли, піднялися, відстрілялися і зразу сховалися. У тебе є секунд 15. От коли вони вже, допустимо, там якийсь воздушний бій йде, допустимо, між нашим самольотом і їхнім, тоді теж страшно пускати ракету, щоб не зацепити нашого. Тому що ця ракета така, що вона не взривається, коли вона прилітає прямо в ціль. В неї там головка самонаведення, ракета летить, вона не долітаючи до цілі, розривається і осколками, такими голочками, вона прошиває броню самольота чи вертольота. Мобільна вогнева група – це декілька комплексів ППО. Приблизно, я вам розкажу, за наші групи, це може бути ЗУшка, Стріла 10 і ПЗРК, які рухаються в конкретному районі. В конкретному районі вони рухаються і шукають цілі, виявляють і знищують. Переважно це артилерійський канал ЗУ-23-2 і Стріла 10 або ПЗРК. Можна це все суміщати, може бути це ЗУ, це може бути разом з ЗУ Стріла 10 і ПЗРК. У нас вони працюють, хто перший виявляє, на віддаленні один від одного недалеко. ЗУ, якщо виявляє безпілотний літальний апарат, в Стрілі 10 це важче зробити, тому що оператор знаходиться всередині, в нього невелике окошко, ви знімали вже, відео бачили. ЗУ виявляє, починає його обстрілювати, під'їжджає Стріла 10, цілевказівку отримала і починає по ньому стріляти, пускати ракету. Ми були в Золотому, я тоді ще був оператором, робив пуск по самольоту, то я його підбив. Було двоє самольотів, вони якраз тоді кружляли над Золотим. Це як було. Я був недосвідчений, в принципі, бо тільки почалась повномасштабна війна. Я ще так досконало машини не знав. Мені стало цікаво. І я тоді вже вивчив всі тумблера, що треба, куди нажимати, питався командирів, питався тих, хто все знає. Чесно, перші рази було дуже страшно лізти в машину, що знаєш, що ти виїжджаєш, збивати самоліт чи вертольот, тим більше в якому є люди, що ти ніколи людей не вбивав. Страшно було. Тим більше ти знаєш, що ця машина стара, самоліт може пустити по тобі там, чи вертольот, Нурси, з пулемета розстріляти. Але після першого разу, коли я виїхав, страшно було, виїхав і пустив ракету. Після того в мене ж бажання з'явилось виїхати ще їм втулити. У нас було як? Я сидів в машині, нам дали один азімут, я по тому азімуту дивлюся через візир, та через стекло оператора не спостерігаю нічого, просто дивлюся в візир, собі пісеньку наспівую. І тут командир кидає берцем мені, в стекло оператора. Я обертаюся, він пальцем показує туди, я розвертаюся, дивлюся, 2 сушки летить.
2 самольоти, теплові ловушки розкидають, я вже аж перестрашився, потім заспокоївся, думаю, що я в відеогрі, нажимаю кнопку одну, нажимаю другу, третю, закриваю очі, дивлюся, захватило, закриваю очі, бо я ніколи не стріляв. Тут такий звук і пішло. Я такий скоро вилажу з машини, навіть пускову установку не склав. Були такі дивні відчуття. Вилажу. Там командир мій тоді бивший брав бронежилети, типу, все несе, а ми зразу перекат робимо. Ми їдемо, там пускова не зложена, ми там в селі провода пообривали трошки, але то нічого, потім робили їх. Зробили, все, заїхали, зложили, потім передали інформацію, що літало 2 самольоти, по них працювала ЗУшка і спрацювала стріла. Після чого один з них почав диміти і полетів, коротше, назад на свою базу. А той другий ще щось 2 круга зробив і теж полетів назад. Казав мій командир, що бачив чітко, як ракета по ньому прямо пішла. І той робив такий віраж догори, форсаж. І коли ракета летить за ним, він робить отакий, типу, віраж вниз різко. А радіус ракети такий на розвороті, що вона самоліквідується, що вона так не розвернеться різко, як самоліт. І вона розірвалася і десь там, напевно, його зачепило все-таки. ППО завжди дуже важливе, тому що якби нас не було б, авіація тут обробила що завгодно. Нурси – це дуже велика, дуже серйозна зброя, яка завдає дуже велике враження живій силі та техніці. Якби ми там не стояли, вони підлітали нам би над головами і точно знищували б наші позиції, командні пункти, колони техніки, склади, боєприпаси і решта. Ми їм цього не даємо. Це дуже перспективна ціль. І як сказав мій один знайомий, офіцер, в якого вже більше 25 років вислуги, сказав, що казали, артилерія – це дуже страшно. Ну, після того, як він почувствував, що таке авіація, коли б'є авіація, сказав, що завжди буде її боятися, хоча сам зенітчик. І є збиті літальні цілі. Авіація дуже крепко б'є, дуже велике враження завдає. В зарубіжних країнах дуже багато зразків озброєння зенітних. І всіх я вам не назву. Всі, що в нас є, теж називати не буду. Дуже багато нам подавали зарубіжних комплексів, які дуже добре себе показують, так само, як і гепарди. Старий комплекс, але шахіди збиває буквально з декілька снарядів. Дуже ефективний комплекс. І в зарубіжних країнах так само залишилось ще дуже багато зразків такого озброєння. І надіюся, частина вже передана нам, надіюся, в майбутньому і решта передасться. Полюбе треба переходити на зарубіжні зразки. Воно більш ефективне, більш новіші озброєння. Запчастини можна так само знайти. Дуже багато запчастин у нас страдає техніка, тому що немає де взяти запчастини, щоб відремонтувати. З Європи ми можемо це зробити, собі дозволити. З Америки, з Європи. З Росії зараз ми нічого вже не витягнемо. На мою думку, це дуже дорого, але воно себе оправдує. Ви подивіться, скільки по новинам ми читали, читали те, що писали, бачили відео, як працює цей купол. Він збиває до, якщо не помиляюся, 95% всіх цілей, які будуть вражені, які будуть запущені по даним об'єктам. Нам це потрібно. Я сподіваюся, в майбутньому це буде здійснено. Нас закуплять залізний купол, або зроблять систему ППО, яка буде спроможна не гірше відбивати. Я думаю, що над Києвом на даний момент не гірше зробили, як в Ізраїлі. Скільки було обстрілів, крепких обстрілів, всі цілі майже знищувалися, падали. І зараз не задають по інфраструктурі таких вражень, як раніше вражували в перші дні. Завжди багато говорять. Це ж не завжди правда. Вони всі Петріоти знищили, що у нас є. Вони ці Хаймерси вже теж познищували. То, що вони розказують, це не завжди сходиться з дійсністю. Якби вони знищили насправді все ППО, що у нас було, ми б не змогли б завдати їм удару такого відповідного. Хоча в перші дні війни вони літали над головою і доволі достойно показали себе переносні зенітно-ракетні комплекси та решта ППО сухопутних військ.
Вони збивали геть над головою російську авіацію. Російська авіація просто не розуміла, що робиться, звідки це і як це можливо. От ми як ППО стоїмо, там переважно прикриваємо якийсь підрозділ. І от тут пацани кажуть, типу, що їм аж спокійніше стояти, коли ми біля них стоїмо. Спокійніше, кажуть, от не будуть так коригувати. А ще як ми зробили біля них, збили херню, вони вже ходили, не сигналили, не підходили нічого. Тут після пуску ракети вже ходять, вже здоров, що там, привіт. Вже і сигналять машиною, проїжджають, вже і розпитують, розказують, що там. А ми просто свідомо знаємо це, що якщо не зб'ємо, скоригує. Може прилетіти не тільки по ним, по якихось об'єктах. Тут може прилетіти, по нам може прилетіти, на БКП може прилетіти. Ну тут не вгадаєш, в принципі. В першу чергу треба збивати те, що літає, бо тоді не буде прильотів. Тоді будеш себе спокійніше почувати. Тим більше ти збив, зробив перекат і знаєш, що вже нічого не коригує, а вони стріляти просто так насліпо. Вони люблять так робити, але вони рідко так роблять. В них теж похибки капець, вони там такі зальотні, в них пристрілочні. Я рахую, для загальної перемоги у нас вже все є. Саме головне – це патріотизм, це розуміння того, що перемога буде за нами обов'язково. Ці хлопці, які зараз знаходяться на позиції, які готові до наступу, я завжди спілкуюся зі своїми військовослужбовцями і питаю, як вони, чи настроєні, чи не настроєні. Всі хочуть, всі ждуть перемоги, всі очікують, коли ми вийдемо на границі наші, законні границі, і заберемо свою територію. Саме головне у нас вже є. Ну і техніку, яку нам надали наші західні партнери, вона багато нам допоможе, і перемога буде за нами. Перемога повинна бути, і вона буде обов'язково. Перше, це над капами, звичайно, щоб вони більше сюди не пхалися. І друга перемога, то внутрішня повинна бути перемога. І всередині України ще є багато в нас зрадників, яких треба, не знаю, депортувати, чи як їх, чи що, щоб більше тої нечисті не було у нас всередині України. А для мене вони собаки, коротше. Мені тварину більше шкода буде, чим росіянина. Він свідомо, знаючи, куди він йде, що він йде. Вон, зазомбовані йдуть сюди забирати нашу землю, вбивати наших дітей, ці ракети. Це все, скільки я побратимів втратив, теж молодих, і командирів, знайомих. Дуже багато із-за через тих дебілів постраждало. Шкода, звісно. Ну їх не шкода. Їх не шкода взагалі. Ще на початках, коли там тільки почалась повномасштабна війна, я такий, це ж людину вбити. Ну, після того всього, що я пережив, що я побачив, нема слів. Коротше, їх треба ложити і ложити. Я надіюся, після перемоги, коли ми повернемося всі додому, я про таку державу, як Росія, навіть чути не буду. Основна мрія, яка в мене зараз є, побистріше повернутися до сім'ї, до дружини, до дитини, більше їм часу приділяти. Все, більше таких мрій немає. Після війни хочу почати займатися своїм життям в плані сім'ї. Тому що треба якусь дівчину шукати, женитися, робити дітей. Вернутися до мами, до брата молодшого. Ще 2 брата зведених маю. Вже давно не бачились. До друзів, сім'ю, до батьків. Посидіти, поговорити. Не такий чорт страшний, як його малюють. Захищайте, хлопці. Прийде, спитає вас онук, що ви, дід, доробили, ви що скажете? Сидів на дивані і казав, що військові ЗСУ не так воює. Приєднуйтеся, хлопці, не стидайтеся.